Яким був перед війною цвинтар Миколинецький сучасний? І чи відрізнявся він від того, що є зараз? Я маю на увазі стару його частину. Пане мій, цвинтари були бідні. Народ потім став, скажімо, від війни багатіше жити. Появилися пам'ятники, гарні, гранітні, більше, багато. А туди люди за Польщі ледве виживали. Страшна була біда. Найбідніші часи, я казав вам, найбідніші часи то були за Польщі для робітника. Селяни, хто мав землю в місті, то їв доволі хліба, а так люди напівголодні ходили. Чи часто люди хворіли? Прошу. Чи часто хворіли? Хворіли. Так. Хворіли. Але якась була каса хорих. Зараз, де ж то воно було, каса хворих? Каса хворих була. На Адлера, здається. Ні, чи не на Адлера? Пасаж Адлера? Так, так, так. Там, де НКВД поліклініка. Ой-ой. А, ви там знаєте на міліції, що там НКВД було? А? То ви кажете, що там, де зараз поліклініка міліції, то НКВД було? Так. Ох, нічого собі. Та вулиця вам чимось запам'яталася? Прошу. Та вулиця, пасаж Адлера, чимось запам'яталася вам? Запам'яталася, я з сусідою був огородник. У війну вже. Рию траншеї по місті. На кабель. Наля, що там рили, не знаю. І током вбило фіакерникове коня. Тут на фіакрах їздили, а він ще хотів переїхати, там не перекупали. Кінче запутав, забило коня, збіглося народу. Це трагедія велика. А потім люди купами лежали, і ніхто не спинявся. А тоді... Після війни, куди тих всіх людей побитих дівали? Прошу? Після війни, після боїв, куди дівали всі ті трупи побитих людей? Воєнних. Ну, в тому числі. Я так розумію, що здебільшого тільки воєнні. Приватних мало гинуло, а воєнних маса гинула. Їх ховали, пане мій, в старім парку, а потім переносили на цвинтар. В старім парку були поховані 3 генерали забитих і багато офіцерів. Ну, то ж били на вулиці та Васінкевича ж йде. Від тих двох мостів просто до озера. Одною плила вода з глибокої долини попід міст, а друга була дорога. А потім, коли замінували, там бомба впала в той міст просто і нічого йому не зробила. Нож би не завалився. Вони вперед забетонували його, а засипали той рів і зробили об'їзд туди. А потім закрили той рів до самого ставу. І що я мав казати? Ви казали, де дівали тіла, що в старому парку ховали військових. Ага. В старому парку ховали. І що на Сінкевича вулиці там багато, напевно, що особливо було. Ви казали за річку. А потім, пане, вже як брали Тернопіль 12 квітня, дуже багато набили людей з Нового світа. І звідти зі шляхти не зійшли. Там ще не було ні корчів, ні дерев, нічогісінького не було. І вони, пане, звітам йшли, як йшли? Сусіди пішли вперед, зліва, справа, а ми стоїмо, давай. Давай, і давай. А ті б'ють. Пане мій, сонце світить, а там штабелі лежать понад тим рвом. Штабелі народу. Творять докупи і потім фірами
на цвинтар. Братські могили, де? Потім кинулися тут, стали пам'ятники ставити там декому, які фамілії, а там хто кого ховав, закопував як. Ага, пане, я змовчу.